Québec, là, t'es cassé.
Kijk, hij zit verlegen. Вітаємо вас в Лондоні, аеропорт Гатвік, термінал С. Місцевий час 11:30. Будь ласка, залишайтеся в кріслах. Застебнутими ременями безпеки до вимкнення табло застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях крісел та на багажних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Якщо ви маєте пересадку на інший рейс, будь ласка, зверніть увагу на інформаційні монітори та прослідуйте за вказівниками до необхідного терміналу та виходу на посадку у літак. Дякуємо за подорож з МАУ, нам було дуже приємно піклуватися про вас. А ми завжди будемо раді бачити вас знову серед наших гостей. Бажаємо приємного перебування в місті та гарного продовження вашої подорожі. До побачення, хорошого вам дня. Ladies and gentlemen, welcome to London, Gatwick Airport Terminal F. The local time is 11:30 a.m. Please remain seated and keep your seatbelts fastened until the passing seatbelt sign is off. Before leaving the aircraft, please make sure you have your personal belongings in your checked pockets and overhead bins, and be careful when opening them. If you have a connection flight, please observe airport screens and follow signs to the appropriate terminal and gate. Thank you very much for joining us. It was a pleasure to welcome you on board. We're always glad to see you and our guests. We wish you a pleasant stay in the city and a good continuation of your trip. Goodbye and have a good day.
Дамы и господа, добро пожаловать в Лондоне, Гатвик Эйрпорт, терминал S. Местное время 11 часов 30 минут. Пожалуйста, оставайтесь в креслах с застегнутыми ремнями безопасности, до включения табло «Застегнуть ремни». Перед выходом из самолета убедитесь в том, что вы не оставили личные вещи в карманах кресел и на багажных полках. Будьте внимательны, открывая их. Если вы пересаживаетесь на следующий рейс, пожалуйста, обратите внимание на информационные мониторы, следуйте по указателям к необходимому терминалу и выходу на посадку в самолет. Благодарим за полет с МАУ, нам было очень приятно заботиться о вас. Мы всегда будем рады видеть вас снова среди наших гостей. Желаем вам приятного пребывания в городе или хорошего продолжения вашего путешествия. До свидания, хорошего вам дня.
зайнята панова, будь ласка, залишайтеся в кріслах до повної зупинки літака та вимкнення табло застебнути ремені. Будь ласка, негайно займіть ваші місця, зараз небезпечно знаходитися в проході. Дякую. Ladies and gentlemen, you are kindly asked to remain seated until the aircraft stops at the gate and the seatbelt sign is switched off. Thank you for your understanding.